Вітаю вас, дорогі мої друзі, любі хлопчики і дівчатка. Ну ось нарешті і знову в моїх руках чарівна книга. І зараз я її відкрию і побачимо, а що ж цього вечора вона нам подарує. О, яка цікава казочка! І вона називається «Крихітка Хівронька». Тож, починаємо. Були собі на світі дівчинка-крихітка Хівронька. Батьки її померли, а жила вона в чужої бобилихи. І було її життя дуже сутужним. Крихітка Хівронька і тче, і пряде, і подає, і прибирає, і за все в домі відповідає. Були в тої бобилихи і три рідні дочки. Одноочка, двоочка і триочка. У старшої одне око серед лоба блищить, а наймолодша трьома очима на світ дивиться. І всі ображали Хівроньку, тільки могла дівчинка поговорити зі своєю улюбленою корівкою. Вийде, бувало, Хівронька в поле, обійме свою корівку, пригорнеться до неї та й заплаче. «Ой, корівонька моя люба, дали мені 5 кошиків льону, звеліли до завтра напрясти полотно, виткати його, побілити та в сувої покачати». А корівка їй у відповідь: «Не плач, дівчинко, не плач, красунечко, влізь до мене в одне вушко, а в друге вилізь». Влізе дівчинка їй в одне вухо, а в друге вилізе та й стане кращою, ніж була. Гляне, а на траві вже полотно лежить, і виткане, і вибілене, і в сувої скачане. Віднесе до бобилихи, та погляне, покрехче, сховає у скриню, а крихітці Хівроньки нової роботи додасть. І от одного разу бобилиха старшій доньці каже: «Піди, одноочко, в поле, подивись, хто сироті допомагає, а чого це вона щонедень, то кращою стає». От пішла одноочка з сиротою в поле, лягла на травичці. Крихітка Хівронька сидить, пряде, на одноочку поглядає та тихесенько собі промовляє: «Спи, засни, очко». У одноочки око і заснуло. Тут Хівронька до корівки в одне вухо влізла, а в друге вилізла. Стала кращою, ніж була досі, і робота вся пороблена. Тож бобилиха ні про що і не дізналася. І от посилає вона на другий день двоочку. Пішла двоочка в поле, сіла на пеньочок у холодочок, а крихітка Хівронька пряде собі та тихенько промовляє: «Спи, засни, очко, спи, засни, друге». От і заплющилися обидва ока. Заснула двоочка міцним сном. А Хівронька в одне вухо до корівки влізла і в друге вилізла. І ще покращила. А робота вже вся пороблена. І знову бобилиха ні про що не дізналася. А на ранок посилає вона молодшу дочку – триочку. От пішла триочка в поле, розляглася на травичці, розімліла на сонечку, а крихітка Хівронька поруч сидить і тиху пісеньку веде: «Спи, засни, очко, спи, засни, друге, а про третє і забула». От два ока заснули, а третє все дивиться і бачить, як дівчинка в одне вухо до корівки влізла, а в друге вилізла і готове полотно підібрала. Все, що бачила триочка, все вона матері і розповіла. Ну, стара від заздрощів та злості звеліла корівку зарізати. Ой, дізналася про це Хівронька. Заплакала, побігла до корівки, в ноги до неї кинулась. «Корівонько, матінко, хочу тебе зарізати». «Ну, не плач, дівчинко, красунечко, тільки слухай, ну, мої слова.
та запам'ятай їх. Ти не їж мого м'яса, ти кісточки мої збери, у садочку їх закопай, та ніколи не забувай, щоранку їх поливай. От корівку зарізали, а крихітка Хіврунька зробила все, що корівка веліла. І виросла в садку яблуня, та ще яка. Яблука на ній висять наливні, листочки шумлять золоті, гілочки гнуться срібні. І от одного разу сиділи дівчата в садку. Їхав мимо Іван Царевич. Побачив яблуню, зупинився. Дівчат побачив, задивився. «О, дівчатка-красунечки, пригостіть но мене яблучками. Котра мені яблучко подасть, та за мене й заміж вийде». Кинулися три сестри до яблуні, хотіли зірвати яблучко, а гілочки підвелися високо-привисоко. Хотіли сестри яблучко збити, листя очі засипає. Хотіли струсити, суча коси розплітає. Хоч як билися, хоч як старалися, і руки в кров подерли, а дістати не змогли. І тут підійшла до яблуні крихітка Хіврунька. Тут і гілочки похилилися, і яблучка опустилися. Зірвала вона золоте яблучко, Івану Царевичу подала. «Ну, красуне, ха-ха, каже Іван Царевич, збирай свої скрині ковані, та на перини пухові їдьмо до палацу весілля справляти». Каже йому крихітка Хіврунька: «Нема в мене, Іване Царевичу, ні скринь кованих, ні перини пухової. Сплю я на рядні, а вкриваюся косами». Подивився на неї Іван Царевич та й каже: «А, байдуже, красунечко, у моїм палаці добра на всіх вистачить. Зате в тебе очі найсиніші, коси найгустіші». І узяв крихітку Хівруньку за руку, підняв її легко, як пір'їнку, посадив поперед себе в сідло та й повіз до палацу. І стала вона жити-поживати, лиха не знати. Ось така наша Хіврунька стала щасливицею. Чого і вам бажаю, мої дорогі друзі. Ну а наступного разу наша казочка буде просто неймовірною. Дочекайтеся!